Вітаю! У студії «Відкритого новини» і для вас в ефірі працюю я, Вікторія Вахрушина. І про події понеділка та вихідних дивіться далі у випуску. Майже 290 мільйонів. Стільки заборгували підприємства Дніпра своїм працівникам. Усі в масках та з температурним контролем. У Дніпрі абітурієнти написали пробне ЗНО. На чиєму боці закон? Подружжя дніпрян вже 2 роки не може поділити власну дитину. 60 років від дня першого польоту в космос. Як у Дніпрі розвивають сучасну космонавтику ті, за ким її майбутнє? І про це та інше більш детально. Майже 290 мільйонів. Стільки заборгували підприємства Дніпра своїм співробітникам. Загалом 39 заводів та фірм, які невчасно виплачують заробітну плату. Це й державні, і приватні організації. За даними інспекції праці Дніпровської міськради, такі борги працедавців перед працівниками у місті із року в рік. І очолюють списки боржників зазвичай одні і ті ж підприємства. Розповсюджена причина – замовники не розраховуються за товар. Якщо зарплату не виплачують вчасно, слід звертатися до інспекції праці. Там щотижня вимагатимуть звітувати керівників заводів, що завинили людям їхні кревні, і контролюватимуть погашення боргу. Найбільшим є ЮМЗ, наш, у нього 99 мільйонів. Потом идет второй, это ПРАТ, Днепровский агрегатный завод, 26 миллионов, почти 27, 26 миллионов 838 тысяч. Следующим предприятием идет, это госпредприятие Днепровский электровозостроительный завод, там 40 миллионов 400. Прожили разом 12 років і вже 2 з них не можуть поділити дитину. Мар'я Мальцева та її колишній чоловік Дмитро через суд намагаються визначити, з ким із батьків має жити їхня 9-річна донечка. Жінка наполягає, чоловік не займається дитиною, навіть може підняти на неї руку, ба більше, може хильнути чарку. Чоловік відкидає обвинувачення та стверджує, це матір не може дати раду дитині. Чиї інтереси у такому випадку захищає українське законодавство, з'ясовувала моя колега. Любимая. Так 9-річна Лізонька каже про свою матусю. Для батька в неї інша характеристика. Красивий. Дівчинка знаходить для обох батьків тільки добрі та теплі слова, а оці не шкодують звинувачень у бік один одного. І матір-волонтерка Мар'я Мальцева запевняє, батько любить хильнути зайвого і при нагоді може навіть підняти руку. Доказательство фотографія, там, де він ударив її по спинці так, що залишилися 4 пальця, у нього відпечаток на її маленькій спинці. І мене теж бив, коли був п'яний. Дмитро, колишній чоловік Мар'ї, переконує, це вона не може дати раду доньці ані в житті, ані в реабілітації. Є свідчення, що ребенок не митий, не стираний, може не поїсти, не попити. Проживши разом 12 років, екс-подружжя не може дійти згоди, скільки і у кого саме має жити їхня єдина та довгоочікувана донечка. Мати каже, дівчинка народилася недоношеною та має затримку розвитку, тому потребує постійного догляду і реабілітації. Утім, зараз жінка змушена витрачати купу часу та сил на суди. Батько запевняє, не до дитини, бо завантажений на роботі. Все це час, півтора роки, дитина ні одного дня, ні одної ночі не провів з папою. Тобто вона все час була, коли була, як у нього була у його родителей. Коли Ліза у його родителей, у мене нет з ней контакту взагалі. Я ребенка вже сколько не вижу і ніякого контакту вона не дає. Таких життєвих історій та родинних конфліктів багато в адвокатській практиці Ігоря Крайняка. Обоє батьків, каже фахівець, за українським законодавством мають однакові права на виховання дитини. Однак, коли чиниться суперечка про місце проживання дитини, Феміда частіше стає на бік матерів. Вважається, це більш зручний варіант для малечі. Другий момент – це определення участі в вихованні дитини обох батьків. Особенно того, с которым не проживает ребенок. И вот в таком случае нужно учитывать, во-первых, интересы ребенка в первую очередь, а потом уже интересы родителя. Папа хочет взять ребенка? Дайте, на месяц. Ну он же папа, он же ничего с ним плохого не сделает, ну если вы уверены, что он адекватный. Вот пусть он с ним просыпается, пусть он с ним засыпает, но только один нюанс.
При этом надо чётко проверять, что это должен делать именно папа. До справи зазвичай долучаються ще й органи опіки. За словами адвоката, почасти такі судові тяганини тривають роками, аж допоки дітям не виповниться 14 років. У цьому віці, за законом, вони вже самі можуть вирішити, з ким із батьків їм жити та спілкуватися. Утім, якщо представники ФЕМІДи виносять рішення раніше, то враховують не фінансові статки, а обсяг турботи та любові, яку кожен з батьків здатен подарувати. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сім тисяч 856 людей захворіло на COVID-19 за минулу добу. Найтяжча ситуація в Харківській, Львівській, Київській областях та столиці. Список антилідерів не полишає Дніпропетровщина. У нас понад 1000 нових інфікованих коронавірусом за минулу добу. Як повідомляють в обласній раді, Дніпропетровщина за крок до червоної зони. Найбільше хворих у Кривому Розі, Дніпрі, Кам'янському та Павлограді. Натомість ще 132 мешканці області подолали хворобу. На сьогодні в обласній лікарні імені Мечникова 130 пацієнтів, 22 у реанімації, з яких 10 у вкрай важкому стані. Вірус наслабший, третя хвиля дуже сильна. Лікарі ледве встигають підключати наших хворих до апарату штучної вентиляції легень. І сьогодні у багатьох просто нема другого вибору – або захворіти і одержати імунітет, або отримати щеплення. Хочу ще раз повторити, що для людей з діабетом, з хронічними вірусними захворюваннями, з онкологією, ковід часто дуже може стати вироком. Посилення карантину. З 12 квітня у Павлограді посилять карантинні обмеження. Рішення про це ухвалили на позачерговому засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки. Усе через високий рівень захворюваності. Відтак вже відсьогодні у місті заборонили проведення масових заходів, діяльність фітнес-центрів без достатнього простору – 10 квадратних метрів на людину. Роботодавцям рекомендують скоротити робочий час, автоперевізників зобов'язали проводити вологе прибирання. А дистанційне навчання у школах, ПТУ, спортивних та позашкільних закладах подовжили до 16 квітня. Вчитимуться дистанційно дніпровські дітлахи. За інформацією міського департаменту гумполітики, учні 5-11 класів залишаться вдома ще до 23 квітня. Матір врятувала доньку. Унікальну операцію провели в обласній лікарні імені Мечникова. 41-річній жінці, яка до цього 6 років перебувала на гемодіалізі, пересадили нирку. Донором стала її 61-річна матір. Складна операція з трансплантації тривала 6 годин. Після хірургічного втручання матір-донорка встала на ноги вже в перший день після операції, а на четвертий її виписали. Добре почуває себе після трансплантації донька. Втім, вона поки що у лікарні. Нам сказали, що можете зробити тест на совмістимість. Ми зробили тест на совмістимість і зрозуміли, що ми з нею совмістимі, хоча різна група крові. Я кажу, так давай я буду донором у тебе. І так як-то і все. І не обсуждалося це навіть взагалі нічого. Я думаю, що всі матері мене дивляться і всі б на це пішли. Коли бачиш, як дитинок твій мучається і через день їздить на той гемодіаліз, і 4 години чистять цю кров. Були певні вагання, тому що у донора була супутня патологія, проте ми вирішили всі ризики звісили і вирішили, що буде безпечна така операція. Як ви бачите, там сьогодні 4-та доба після операції і донор вже готовий йти додому. Правоохоронці затримали двох дніпрян, які розповсюджували дитяче порно. За інформацією слідчих, заборонені відео та фото чоловіки 44 та 53 років пересилали за допомогою файлообмінників. Цим займалися із січня цього року. Під час обшуків у будинках дніпрян знайшли та вилучили системні блоки та флешки із доказами правопорушення. Усе відправили на експертизу. За її результатами фігурантам планують вручити повідомлення про підозру. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує від 5 до 10 років за ґратами.
планували напасти на підприємця. 8 квітня правоохоронці затримали 4 молодиків, які готували напад на одного з підприємців міста. Кримінальна група планувала проникнути до житла комерсанта та обікрасти. Поблизу будинку підприємця молодики закопали зброю та готувалися до нападу. Втім, оперативникам вдалося зреагувати на випередження. Плани затримання злодіїв слідчі готували майже 2 місяці. Під час обшуку підозрюваних правоохоронці знайшли вогнепальну зброю, гранату із запалом, фото підприємця та схему проходу до квартири. Злодіїв затримали, 3 з них під вартою, 4-й наразі під домашнім арештом. Вказаним особам інкриміновано частину 4 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбійний напад, вчинений організованою групою, та частину 1 263 статті Кримінального кодексу України, а саме носіння вогнепальної зброї. Вказаним особам загрожує покарання від 8 до 15 років позбавлення волі. Конфлікт не вщухає. Ситуація на сході країни загострилася з початку квітня і наразі залишається неспокійною. Продовж минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили режим тиші. Обстрілювали позиції наших захисників поблизу Водяного, неподалік селищ Зайцеве та Шуми. Політологи припускають, таким чином Кремль розвідує ґрунт і спостерігає за реакцією Європи та США на ті чи інші дії. Та доповнюють фахівці, Україна вже отримує підтримку з-за кордону та готується до можливого наступу. Також експерти зауважують, хоча Дніпропетровщина і межує з Донеччиною, приводів для занепокоєння немає. Якщо на лінії зіткнення стане гаряче, то Дніпро може відчути невеликий, тому що вже багато хто виїхали, потік саме переселенців, да? Ті, хто буде боятися окупації Луганської та Донецької області росіянами, вони намагатимуться деяка частина цього населення втікти. І тут, ну, Дніпропетровська область, вона є найближчою великою промисловою та розвинутою областю, да, до зони конфлікту. У Кам'янському реконструюють кабельну електролінію, яка живить будинки житлового масиву соцміста. Аби забезпечити безперебійне енергопостачання мешканців району, укладуть 1,5 кілометра резервної кабельної мережі потужністю 6 кВт. На реконструкцію електромережі енергетична компанія витратила 1,5 мільйона гривень. На житловому масиві соцмісту розпочалася реконструкція електромережі. Паралельно з існуючою лінією фахівці ДТЕК укладають резервну кабельну мережу в районі проспекту Конституції, а також вулиць Менделєєва, Уральської та Стовпи. Кажуть, це дозволить уникнути перевантаження обладнання і підвищити надійність електропостачання 2000 жителів. Це майже 7 десятків житлових будинків соцміста, а також школи і медзаклади. В этом году, учитывая пройденную зиму 2020 года, у нас есть опыт, мы знаем узкие места, и до начала нового отопительного сезона мы должны эти узкие места позакрывать. Для этого необходимо выполнить модернизацию сети 6 кВт, проложить новых кабельных линий, передать основную нагрузку в центр соцгорода. Фахівці бурять горизонтальні свердловини трасою проходження лінії. Загалом зроблять 4 такі проколи, потім укладуть високовольтний кабель під існуючими комунікаціями. Ми використовуємо механізм горизонтального буріння. Дане устройство дозволяє виконати прокол під проїжджою частиною до 60 метрів, не вскриває асфальтне покриття, тим самим не перериває движення автотранспорту, не доставляє неудобств нашим клієнтам і жителям цього мікрорайону. У 2020 році жителів соцміста та БАМ перевели на електроопалення. У 2020 році резервним енергопостачанням забезпечили жителів мікрорайону БАМ. Наразі мережі проводять і у соцмісті. Реконструкція кабельної електромережі обійдеться в майже 1,5 мільйона гривень. Зі сторони міста був виконаний великий об'єм робіт, були організовані будівництво малих модульних котельних для отоплення бюджетної сфери, були модернізовані сети в домах. Более чем в 3000 квартир мы установили электроотопление для наших жителей. Дополнительно в течение отопительного сезона раздали порядка 1300 электропанелей там, где людям необходимо было дополнительный электрообогрев. Мешканці району кажуть, з електроопаленням тепер можуть заощаджувати. У нас при централізованому отопленні і так тепло не було. А економія в деньгах – це просто небо і земля. В 3-4 рази дешевле обходиться. Ні разу не було перебоїв. В квартире тепло было всю зиму. Как включили 15 октября, постоянно.
постійно у нас було отоплення. Загалом у районі соцміста укладуть 1,5 кілометра резервних електромереж. Завершити роботи планують до початку опалювального сезону 2021 року. Валентина Петрова, Open News, телеканал «Відкритий». 30 тисяч дерев за 2 години. 10 квітня в сілі Згоспу Дніпропетровщини долучилися до озеленення планети. Щорічно до корисної справи лісничі залучають і громадськість. У такий спосіб поповнюють зелений фонд, який страждає від пожеж та браконьєрів. Лісничі Новокодацького лісгоспу зустрічають помічників з обласного департаменту екології та природних ресурсів. Зеленим волонтерам проводять короткий інструктаж, а потім саджанці обробляють глиняним розчином перед посадкою, щоб краще прижилися. І до роботи. Відстань між саджанцем повинна бути 50 см на даній ділянці. Головне – посадити корінь, щоб був опущений вниз. Не було загибу корня. Ну і головне, щоб Бог дав дощу. Учасниця акції Ірина Панікарова каже, бажаючих з їх боку могло бути і більше, але цього разу доїхало всього 10. Задля спілкування з природою, не жаль, каже, було й навіть вихідного дня. Сьогодні багато хто хотів приїхати, але у нас можливості були ограничені. Це те, що ми могли забезпечити от бистро, зразу вихідний день, і хто готовий долучитися, і, напевне, на майбутній час теж. Якщо буде запрошення, ми з задоволенням будемо приїжджати. Дар'я Черниш зі сміхом зізналася. Взявши в руки лопату, згадала щорічну фізкультуру на батьківському городі. А от на зелений суботник приїхала не одна. З собою взяла 4-лапого помічника Айса. Хвостатий уважно контролював хід робіт, а іноді й сам притоптував землю лапами, щоб краще росло. Любить теж огороди, землю, трудиться. Його головна функція, мабуть, тут настроєння створювати, в першу чергу, всім, і віддихнути. Понад 30 тисяч зелених саджанців сосни звичайної висадили на 7 гектарах лісництва. Це внесок у щорічну акцію озеленення планети. Однак з такої кількості малюків приживуться і стануть великими деревами далеко не всі. Це часом. Йде освітлення ділянок, все лишнє вбирається. Ну, приблизно десь під Новий рік, щоб просто не вибрасувати дерев'я. Щорічно такі акції допомагають вітчизняному лісовому фонду відновлюватися, пояснюють працівники обласного лісгоспу. Бо зелені легені України найбільше страждають від 2 проблем – пожеж та рук браконьєрів. Щоб люди знали, чим займається лісове господарство і для чого взагалі дати людям зрозуміти, для чого створюються ці ліси. На сьогоднішній день ця акція проходить на базі всіх лісових господарств по області. Нас їх 9. Всього ж в нашій області лише протягом вихідних озеленили 21 гектар, де висадили понад 100 тисяч дерев та кущів. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Усі в масках та з температурним контролем. 10 квітня у Дніпрі відбулося пробне ЗНО. Це можливість психологічно налаштуватися на основну сесію, попрактикуватися в заповненні бланків та навчитися ефективно розподіляти час. Через напружену епідемситуацію випробувати свої сили учасники могли лише з одного предмету. Перевірити себе приїхали навіть ті, хто цьогоріч не складатиме тестування. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Субота, ранок, на годиннику 9:30. До початку тестування ще 1,5 години, а на порозі 6-ї школи вже потроху збирається натовп. 10 квітня всі охочі могли випробувати себе на іспиті з обраного предмету. В цій школі здавали англійську. Повторює правила перед входом до аудиторії і 11-класниця Варвара. Я, чесно кажучи, дуже хвилююсь, оскільки це таки перший опит, ну, як ЗНО здавати. Та скільки не вчи та повторюй, для дівчини запорука успіху в іншому. Щоб гарно здати іспит, треба виспатись. А от Аліса до пробного ЗНО почала готуватися завчасно. Дівчина лише у 10 класі, проте вже воліє перевірити свої знання, аби знати, де їх підтягнути. І хоча, каже, в англійській розуміється, все ж має прогалину у знаннях. Трішки хвилююся перед аудіюванням, тому що все-таки це, можливо, ж носії мови, я можу так зрозуміти їх. І граматика, бо дуже багато правил, які дійсно потрібно знати. Цього року, як і минулого, увесь іспит за карантинними правилами. На підлозі розмітки про дотримання дистанції, при вході обробка рук антисептиком та температурний скринінг. Температура 36,3. Ця школа
Сьогодні зранку була вимита, продезінфікована, і скрізь стоять засоби, маски. Якщо у дітей не буде сьогодні масочок, то ми забезпечені. Весь технічний персонал відпрацював поверхні, які у нас є. Це парти, стільці, ручки, перила. У школі номер 6 Дніпра пробне ЗНО здавали в 13 аудиторіях. У кожній могли розміститися по 15 учасників. На іспит лише з документами та чорною ручкою. Кожен учень заходить в масці, обробляє руки, проходить, складає свої речі. Кожен учень знаходиться на відстані, яка відповідає вимогам. Зважаючи на епідситуацію, учасники могли обрати лише один предмет для проходження пробного ЗНО. Крім іноземної, українську мову і літературу, історію, математику, біологію, географію, фізику чи хімію. На іспит 150 хвилин. Результати можна буде дізнатися вже 16 квітня. Вартість пробного тестування цьогоріч – 222 гривні. Задоволені тим, що вдалося провести попри карантинні обмеження. Пункти готові 22 пункти міста Дніпро, 50 Дніпропетровська область, 72 області. Місто Дніпро близько 5000 учасників проходить сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання. На основну сесію ЗНО, яка стартує вже у травні, зареєструвалися майже 30 тисяч мешканців області. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». День космонавтики. У цей день, 12 квітня, Юрій Гагарін вийшов у відкритий космос і на кораблі «Восток» облетів довкола Землі. Це було вперше у світі. Відтоді минуло 60 років. Як розвивають сучасну космонавтику ті, за ким її майбутнє у космічному Дніпрі, бачила Галина Гусак. Тут вже встановлені плати для програмування батареї у 3D. Колеса, весь так, кожну деталь. Спочатку на комп'ютері, потім на 3D-принтері. Обладнання тут працює цілодобово. Зараз друкує диски для місяцеходу. Його планують передати рятувальникам, аби допомагав їм у роботі. Диск на місяцеході буде кріплятися, і на ньому буде закріплятися шина. На ньому буде встановлено датчик, і цей датчик буде виявляти гази і проходити туди, де людина не може. Для механічних частин проєкту у нас є 3D-принтер, а для електроніки у нас нема поки що обладнання. Ось цю заготовку для електроніки ми робили вручну, вона буде підвищувати напругу для того, щоб працювали механічні частини, тобто поворотна башня, камери. Сучасне ракетно-космічне машинобудування – це і проєктування безпілотників, каже викладач Андрій Щапов. Нині ці літальні апарати стають дедалі популярнішими. Відтак у коледжі експериментують із ними. І збираються відкрити нову спеціальність, де б навчали конструювати безпілотники. Є велика потреба в безпілотниках як в агрономії, в розвідці, в військових та, звичайно, у фотозйомці. Вимикай. Піднімай його. Так, дивись, де збираються у нас магнітні стружки, там у нас є зона з дефектом. Так вчаться перевіряти надійність ракет і не тільки. У нас дуже багато сучасного обладнання, за допомогою якого ми можемо контролювати герметичність, контроль якості зварних швів, перевіряти геометрію ракет, дронів, будь-яких літальних апаратів. А заодно майструють сонячні батареї і освітлюють ними навчальні аудиторії. І намагаються таки втілити у життя мрію Тесли. Можна ще запалювати лампи дневного світла, LED-лампи. Надихаються тут і сучасними розробниками. Хлопці працюють над макетом Falcon Heavy. Це вони роблять модель 1:50 того ракети-носія, яку робить Ілон Маск. Хваляться у Дніпровському ракетно-космічному коледжі і секретним винаходом студентів, який вже застосовують на виробництві. Загалом тут навчаються майже 200 майбутніх виробників ракетно-космічних апаратів. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Не забудьте захопити парасольку. Цього тижня, за прогнозами синоптиків, на Дніпропетровщині буде хмарно та з опадами. А середньодобова температура до кінця тижня коливатиметься в районі 10 градусів із позначкою плюс. А от вже наступного тижня варто чекати похолодання. Вночі стовпчик термометра показуватиме від 5 до 7 градусів вище нуля. Вдень – до плюс 18. У регіональному центрі з гідрометеорології зазначають – весна цього року пізня. У 2020-му стовпчик термометра у квітні сягав 26 градусів тепла. Цього ж квітня денна температура не перевищуватиме 20 градусів. Нічна температура 5-10, денна 11-16, а починаючи з 15 квітня будемо знаходитися під впливом південно-західних циклонів і пов'язаних з ним атмосферних фронтів, пройдуть невеликі опади, вигляді дощу, звичайно, і зниження температури. Вночі 27-16 градусів тепла в день, 10-15, 11-16 градусів тепла. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю, щоб теплішало не тільки за вікном, але й у душі. Та нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе та хай щастить!